12 листопада, четвер, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітомєрова. Вітаю вас. Європарламент схвалив необхідність старту переговорів щодо деокупації Криму. Комітет у закордонних справах Європейського парламенту схвалив доповідь, у якій йдеться, зокрема, про наміри щодо збереження санкцій проти Росії і заклики до початку переговорів по деокупації Криму. Окрім цього, серед важливих сигналів європарламентарів є засудження триваючої російської агресії проти України, мілітаризації Криму та порушення з боку російської влади прав людини на окупованому півострові, повідомило представництво України в ЄС. Росія підриває статус України як без'ядерної держави. Про це на засіданні Генеральної асамблеї ООН заявив заступник представника України в організації Юрій Вітренко. Причина цьому – окупація Криму та його постійне насичення зброєю, додав дипломат. Вже є інциденти, що свідчать про невиконання Росією міжнародних зобов'язань щодо ядерної безпеки. Росія контролює ядерні об'єкти, розташовані на окупованому півострові, а це суперечить міжнародному праву та умовам статуту Міжнародної агенції з ядерної енергії, каже Юрій Вітренко. Він закликав міжнародне співтовариство відреагувати на злочини окупантів. Треба згадати, що вже 7-й рік поспіль український півострів Крим та місто Севастополь залишаються окупованими ядерно-збройною державою Російська Федерація. Крім того, поточне перетворення Криму на величезну військову базу з розгортанням ядерних можливостей на окупованому півострові підриває неядерний статус України. Це має змінитися негайно. Докази, отримані окупаційним судом у так званій справі щодо Мустафи Джемілєва, не доводять його провини. Про це повідомив адвокат Микола Полозов. Окупаційний суд допросив 2 співробітників ФСБ, які працювали на адмінмежі з Кримом по так званій справі щодо лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Свідок Ольга Савєлєва, яка працювала на пункті пропуску окупантів, не змогла згадати Мустафу Джемілєва та чи здійснювала вона відносно нього будь-які дії. Другий свідок Іван Робертус повідомив, що бачив лідера кримсько-татарського народу серед людей, але той не перетинав так званий кордон. За його словами, після того, як Джемілєв зустрівся з людьми, він повернувся в бік Херсонської області. Окрім цього, свідок зазначив, що на той час жодних позначок наявності так званого державного кордону в цій ділянці не було. Нагадаємо, окупанти звинувачують лідера кримсько-татарського народу в незаконному перетині російського кордону. Йдеться про спробу національного лідера кримських татар в'їхати до Криму з Херсонської області в травні 2014 року. Подтверждение со стороны свидетелей обвинения каких-либо фактов противоправной деятельности со стороны Мустафы Джемилева представлено не было. И совершенно очевидно, что в нормальной правовой системе при таких доказательствах, конечно же, выносить обвинительный приговор нельзя. Но мы прекрасно понимаем, ради чего затевалось все это абсолютно фейковое уголовное дело в отношении Мустафы Джемилева. Задача у российских властей состоит в том, чтобы, получив обвинительный приговор, впоследствии с этим обвинительным приговором пытаться дискредитировать и Мустафу Джемилева, и крымских татар в целом на международных площадках различных. В окупованому Криму 275 нових випадків COVID-19, 10 померлих. Велику смертність фіксують саме серед кримських татар. А самі медики визнають, що їх змушують занижувати статистику інфікованих. Про це в нашому ефірі повідомив делегат Курултаю Едем Дудаков. Лікарі збиваються з ніг через велику кількість хворих та брак місць в лікарнях, а отримати нормальні умови можна лише за гроші та маючи необхідні знайомства. Дефіцит ліків частково компенсують волонтери, які возять навіть найпростіші противовірусні засоби з Херсонщини. Про епідеміологічну ситуацію на півострові та як Україна та світ можуть тиснути на окупанта, дивіться далі у сюжеті. Те, що приховує окупаційна влада, просочується в соціальні мережі. Люди пишуть про десятки померлих від коронавірусу та переповнені морги у лікарнях. Лікарі жаліються, фахівців на всіх не вистачає, а говорити правду про масштаби поширення ковіда – табу. Мне написал, например, мой знакомый врач, не буду
называть его имени. Ну вот я читаю, вот диагноз по ковиду ставят мало. Скрывают статистику. Медики вымыты. Уже и так лечить не знают. И медикаментов нет. Вот это, конечно, очень сложная ситуация. Если есть деньги, и если есть знакомые, и если ты сможешь так аккуратно это преподнести, тогда место будет шикарное. И тогда есть шанс вылечиться. Ще одна проблема – дефіцит медикаментів. В аптеках бракує навіть звичайних противірусних препаратів. Тому волонтери з окупованого Криму почали їх возити з материкової частини України. Але це не подобається окупаційним російським прикордонникам. Единственная сложность на границе, когда перевозят в эту сторону. Если слишком много лекарств, то приходится доказывать очень сложно российским так называемым пограничникам. Знакомая женщина 2 часа сидела на границе, доказывая о том, что она везет лекарства для больных. Я забыл, как называется, не медик, это лекарство, но это антивирусный препарат, который возится в Херсонской области, его полно, а здесь его нет. Полегшити становище можуть гуманітарні табори біля адмінмежі з Кримом. Про це міністр реінтеграції окупованих територій України Олексій Резніков говорив з комісаром ЄС з гуманітарних питань Янезом Ленарчичем. Україна готова розгорнути аптечні пункти з дешевшими ліками біля пунктів пропуску. Але окупаційна влада протестує. Хоча тим же волонтерам було б простіше доставляти ліки до хворих у Криму. Если это можно было сделать относительно дешевле, то хотя бы люди могли бы, вот эти волонтеры, выезжать на админ-границу прям непосредственно, не выезжая в Херсон, а уже на админ-границе могли бы получать эти лекарства и возвращаться назад. Вот это, я думаю, самое оптимальное, что сейчас можно сделать. Росія відкидатиме будь-яку допомогу і тільки погіршуватиме становище, впевнений екс-представник України у мінських перемовинах Роман Безсмертний. Оскільки весь світ знає про гуманітарну катастрофу в Криму, апелювати треба до міжнародних установ, зокрема й до Ради безпеки ООН. Що б Україна не робила, Кремль буде блокувати, причому інформаційно роблячи Україну винуватою. Це перше. Друге. Очевидно, що сьогодні настав момент, коли в питаннях допомоги українцям, кримським татарам, кримчанам треба зробити міжнародні кроки, які стосуються допомоги медикаментами, необхідними засобами для протидії коронавірусу. Звідси очевидно, що треба виходити на європейський світовий рівень, обговорювати це питання, приймати резолюцію і інструментом Міжнародного Червоного Хреста, задіюючи ресурс України, Європи і світу, надавати допомогу. Будь-яку допомогу з України чи Європи Кремль відкидатиме через імперську зарозумілість, переконаний делегат Курултаю Едем Дудаков. Тому окупаційна влада й далі нехтуватиме життям людей. Это большие понты, выражаясь таким сленгом молодежным, большие понты, и эти понты не позволят у какой-то там Украины взять лекарства, тем более Евросоюз. Если это было можно сделать как-то по-тихому, может, они согласились. Это вот если вот здесь начнут пачками вымирать полностью, может быть, в этом случае что-то произойдет. А в окупованому Севастополі з понеділка поновлюють заняття у школах. На карантин відправлятимуть лише класи, де хворіє бодай 1/5 частина учнів. А кількість інфікованих продовжує стрімко рости. Лише вчора на півострові зафіксували 275 нових випадків COVID-19. 10 людей померли. Владислав Стужук, Заман, АТР. Рекордні 11 057 інфікованих COVID-19 виявили в Україні. Це найвищий добовий приріст хворих за час пандемії. До того ж, 198 українців померли внаслідок хвороби, а 6233 пацієнти одужали. Загалом за час пандемії в Україні виявили 500 000 хворих коронавірусом, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Міністр Максим Степанов додав, що хвороба поширюється ураганними темпами та закликав дотримуватися карантину вихідного дня. Його вчора запропонували
запровадив уряд, щоб зменшити контакти між людьми. Тому в суботу та неділю працюватимуть лише банки, пошта, продуктові крамниці, аптеки та АЗС. Втім, у мережі гіпермаркетів «Епіцентр» заявили, що продовжують п'ятницю на всі вихідні, оскільки дозволені товари в них теж продаються. Про це, зокрема, написали на сторінці компанії у Фейсбуці. Цим обурився міністр Максим Степанов. Він назвав акцію фарсом та куражем і натякнув на відповідь уряду. Хочете робити фарс на здоров'я людей? Так якщо хочете покуражитися, поїхали зі мною в реанімацію. Покуражтесь перед людьми, які помирають кожного дня. Покуражтесь перед людьми, які в очах єдине, які лежать в реанімації. Допоможіть, будь ласка. Покуражтесь перед лікарями, які кожного дня роблять все, щоб зберегти життя людей, саме життя людей. Одного українського військового поранено внаслідок ворожого обстрілу. Він отримав вогнепальне поранення в районі Кам'янки, що на Донеччині. Його стан стабільний, повідомляють у штабі. Російські окупанти також відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил в районі Пісків на околиці Донецька, а поблизу Водяного навіть застосували міномет калібром 82 мм. Загалом окупанти та найманці тричі порушили припинення вогню. В районі населеного пункту Піски ворог відкривав вогонь з автоматичного станкового гранатомета. Поблизу Водяного застосував міномет калібру 82 мм. Неподалік населеного пункту Кам'янка противник вів вогонь зі стрілецької зброї та великокаліберного кулемета. На жаль, внаслідок цього обстрілу один український військовослужбовець отримав вогнепальне поранення. Стан його здоров'я задовільний. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі!